Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Біжу заради Аліси. Команда відкритого підтримала всеукраїнський челендж, щоб зібрати кошти на лікування маленької криворожанки з рідкісною генетичною хворобою. Перепрофілювання шкіл, об'єднання будинків культури та розвиток ОСББ. У Дніпрі пройшла чергова сесія міськради. Плюс 13. Стільки нових шкільних автобусів поїхали сьогодні у громади Дніпропетровщини. Рятували тих, хто тоне, проводили серцево-легеневу реанімацію та гасили пожежу. У Дніпрі на Монастирському острові пройшли навчання надзвичайників. Нові трибуни та опори під освітлення. У Кривому Розі набирає обертів реконструкція стадіону «Металург». І про це та інше більш детально. Біжу заради Аліси. Саме з таким хештегом українські зірки влаштували спортивний флешмоб на підтримку маленької криворожанки, яка має рідкісну генетичну хворобу. Рятувати життя крихітці здатен дороговартісний препарат. 67,5 мільйонів гривень батькам зібрати не сила, тож до збору коштів долучилася вся Україна. Кожен довгий шлях починається з першого кроку. Так сказав відомий спринтер, дев'ятиразовий олімпійський чемпіон Усейн Болт. Сьогодні ми робимо крок за кроком, аби бігти. Біг у нашому випадку – це врятоване життя п'ятимісячної Аліси Шевчик із Кривого Рогу. У неї рідкісне генетичне захворювання. Відкритий біжить, аби дати дівчинці шанс на життя. Приєднуйся і ти. Ми хочемо допомогти Алісі, хочемо врятувати її, щоб колись вона так само могла вийти на пробіжку і пробігти не один кілометр, а можливо навіть цілий марафон. Біжимо заради Аліси. Заради Аліси телеканал «Відкритий» озброївся кросівками та вийшов на пробіжку. Перед марафоном – розминка. А тепер трішечки пострибаємо. Поїхали. А після короткої розминки – на старт, увага, руш! Декілька кілометрів накинули набережною Дніпра журналісти, редактори та режисери монтажу. Приєднався до цього флешмобу, аби ця дівчинка Аліса відчула усі радості життя. Щоб вона відчула усе те, що відчувають всі здорові люди. У мене у самої двоє дітей, тому я дуже розумію, як це страшно, коли дитина хворіє, особливо, коли це тяжке захворювання. Тому я дуже перейнялася цією проблемою. У п'ятимісячної Аліси Шевчик з Кривого Рогу лікарі діагностували рідкісну генетичну недугу – спинально-м'язову атрофію першого типу. Справа в пошкодженому гені, що відповідає за роботу кінцівок, серцевих м'язів та дихальної системи. О заболіванні ми узнали в місяць на плановому осмотрі педіатра, коли він помітив слабкість мишць тіла, да, ножек, ручок. Ми, як батьки, особо не обратили, да, не акцентировали внимание, потому что нам сказали, что в роддомі, что ребенок здоров, а первый месяц, соответственно, детки кушают и спят. Лікарі кажуть, спинально-м'язова атрофія – одна з найбільш поширених причин дитячої смертності у світі. Недуга вражає всі м'язи малечі, а при найважчій формі хвороби дитинка може навіть не дожити до 2 років. На Дніпропетровщині з початку 2021-го виявили 15 випадків цієї недуги різних форм. Саме неблагоприємна форма – це раніше. Чим раніше виникає ця симптоматика, тим швидше у діток розвивається дихательная, сердечная недостаточность. И такие детки погибают именно от этих вот вторичных патологий, которые не дають можливість ребенку правильно дихати. Проте шанс подолати хворобу є. Але потрібне коштовне лікування, щоб відновити поламаний ген. Ціна життя – кілька мільйонів гривень. Для родини Аліси ця сума непідйомна. Тому до збору коштів долучилася вся країна. Зокрема, відомі українці запустили в соцмережах флешмоб і закликали українців вийти на пробіжку. Я приєднуюсь до челенджу. Допоможи Алісі. Біжи заради Аліси. І закликаю, і запрошую всіх своїх друзів, колег, знайомих. Я пробіг цю естафету заради Аліси. Я зробив це заради допомоги
дівчинці, яка має рідкісне орфанне захворювання і потребує нашої підтримки. Біжи заради Аліси. До всеукраїнського челенджу приєднатися просто. Треба вийти на пробіжку, зробити селфі або зняти відео, опублікувати їх у соцмережах з хештегом «Run for Alice» або «Біжу заради Аліси», перерахувати будь-яку суму та передати естафету марафону. Відкрити зробив свій внесок у добру справу і передає естафету колегам із Дніпро ТВ. Приєднуйтесь до флешмобу «Біжу заради Аліси». Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». За минулу добу кількість нових випадків COVID-19 в Україні зросла більш як удвічі. Хворобу діагностували майже в 3,5 тисяч українців. Разом з тим, повідомляють у МОЗ, одужали майже 15 тисяч. І всі регіони України залишаються у жовтій карантинній зоні. Найбільше хворих фіксують у столиці, Харківській, Запорізькій, Київській та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні нових інфікованих 277. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість одужали майже 430 людей. Лідерами із захворюваності залишаються Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. Дніпропетровщина отримала другу партію китайської вакцини CoronaVac. Це понад 8,5 тисяч доз. Препаратом будуть імунізувати працівників паливно-енергетичного комплексу, прокуратури, Держспецзв'язку. Все за дорожньою картою, кажуть у обласному департаменті охорони здоров'я. Область вже отримала понад 20 тисяч доз CoronaVac. Нею щепили освітян, маломобільних мешканців та їхніх доглядальників. Вакцина рассчитана на двукратное введение, поэтому каждый получит именно этой вакцины первую и вторую дозу. В этой вакцине промежуток между первой и второй дозой 28 дней. В отличие от других вакцин против коронавируса, эта вакцина однодозная, что упрощает ее использование и как бы прививается без разлива. У Дніпрі школи перепрофілюють у ліцеї, гімназії та об'єднають будинки культури. Це ухвалили депутати на 7-й сесії міськради. А ще затвердили програми розвитку СББ, туризму та обдарованих дітей. Також звернулися до Кабміну з пропозицією подовжити програму теплих кредитів, які надають для термомодернізації будинків. Більше дивіться у сюжеті. Під стінами Дніпровської міськради протестують батьки учнів 139-ї, 22-ї, 48-ї, 119-ї шкіл. Вимагають провести громадські слухання та врахувати і батьківські пропозиції щодо перепрофілювання шкіл. Бо деякі зміни їм не до душі. Дев'ятикласники, яких на сьогоднішній день ущемляють. Це діти начальної школи, перших класів, які на сьогоднішній день переносяться в учебне заведення, в яких немає умов. Качественного учебного процесса. То есть нет помещения оборудования после 9 класса, есть шанс не попасть в ліцей, есть шанс не попасть тоже в ПТУ. Однак депутати затвердили план перепрофілювання дніпровських шкіл на 2021-2024 роки. Того вимагає реформа Міносвіти. Тож вже цьогоріч 3 дніпровські школи стануть ліцеями, 13 – гімназіями. 53-та, 126-та та 134-та у 2021-му запрацюють як ліцеї і більше не набиратимуть першокласників. Загалом таких ліцеїв у Дніпрі буде 21. Заклади, що стануть незабаром гімназіями, цьогоріч не набиратимуть 10-ті класи. Таких шкіл у місті 27. Загалом у Дніпрі планують створити приблизно півсотні ліцеїв та 118 гімназій. Ми виносимо на сесію тільки ті навчальні заклади, про яких питань взагалі не існує. Ті, які проблемні, вони у нас залишились на майбутнє. Ми розпочинаємо цю реформу зараз для того, щоб протягом 5 років врахувати ці побажання і забезпечити рівну доступність наших дітей до освіти. Зміни чекають і на дніпровські будинки культури. Їх об'єднають, за словами міського голови Філатова, у єдиний заклад – арт-територію. Всі творчі гуртки, всі посади, все залишиться. Але, як я кажу, в кожному палаці є директор, є адміністративний персонал, є бухгалтерія, є купа різних чиновників. Їх ми будемо скорочувати. Ще на 4 роки у Дніпрі продовжили програму розвитку ОСББ. Відтак об'єднання можуть отримувати 75% компенсації з міського бюджету на благоустрій прибудинкової території. Заяви на участь прийматимуть з 1 червня до 31 серпня, а роботи почнуть проводити у 2022 році.
Також у Дніпрі на 20% зменшили податок на квартири та приватні будинки. І на 50% – на багаторівневий паркінг. Також зменшено платежі за землю. В перші 5 років експлуатації до 0,1%. Ми вважаємо, що дане рішення буде стимулювати будівництво паркінгів багатоповерхових в місті Дніпрі, що скажеться на в тому числі і зовнішньому виду міста. Проголосували за заощадження енергоресурсів на комунальних підприємствах. Задля цього запровадять систему енергетичного менеджменту. Вона дозволить протягом 2 років знизити енергоспоживання до 10%. Дані будуть аналізуватися та визначатися саме чому йде, якщо йде такий перерозход енергоресурсів. І відповідно від цього вже будуть прийматися управлінські рішення, де, в яких підприємствах та закладах будуть впроваджуватися першочергові енергоефективні заходи. Також депутати запланували капітальний ремонт зливової каналізації поблизу центрального мосту. Адже, за словами Філатова, 50 років тому її проклали меншого діаметру, ніж потрібно. Відтак, після злив там бувають потопи. Після реконструкції, обіцяють чиновники, цей район заливати не буде. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Школам Дніпропетровщини цьогоріч передали 26 нових автобусів. Сьогодні чергова партія. 13 машин поїхала до Нікопольського, Новомосковського, Павлоградського та Синельниківського районів. Отримала новий бус і Грубинецька школа. Там навчаються 415 дітей. У закладі 5 філій, однак лише один автобус. Наразі у шкільному автопарку Дніпропетровщини майже 500 автобусів. Вони підвозять на навчання понад 20 тисяч дітей. Ми передаємо нову партію 13 шкільних автобусів до територіальних громад. Саме у цьому році ми вже купили 26 нових транспортних засобів. Вони дають можливість легко, доступно та, головне, безпечно доставляти дітей з віддалених сіл до опорних школ або їх філій. Ми підвозили дітей, які живуть на відстані 3 кілометрів. Тому зараз от саме ми отримуємо вже другий автобус, це дуже приємно, і ми зможемо підвозити тепер дітей із наших філій. Тобто це села, які знаходяться на відстані 8-10 і більше кілометрів. Діставали з води тих, хто тоне, проводили серцево-легеневу реанімацію та гасили пожежу на узбережжі. Так пройшли навчання рятувальників, волонтерів Червоного Хреста та госпітальєрів. Тренінг провели на пляжі Монастирського острову напередодні старту купального сезону. Долучитися до уроку запропонували всім бажаючим. Добрий день. Я знаходжуся на пляжі, бачу людину на фарватері знаходиться. Цю інформацію, за легендою, передав очевидець до служби порятунку. Людина посеред річки і не може дістатися берега самостійно. За гореплавцем рятувальники вирушили на човні. Тим часом на суші постраждалого вже чекають медики. Давайте підійматися, потихеньку. Ми заставимо до такої допомоги. А ось цей плавець борсається у воді за 5 метрів від берега. За ним пливуть водолази. Людині терміново необхідна допомога. Постраждали без свідомості, не реагує на біль, але дихає. До приїзду швидкої госпітальєри обстежили постраждалого, виміряли кількість вдихів на хвилину, перевернули на бік та обмотали термоковдрою. Далі людину рятуватимуть вже медики, бо кажуть, через брак знань непрофесійні рятувальники можуть і нашкодити. Ми витаскуємо чоловіка і перевершуємо на бік, щоб все, що у нього там є, воно витікало. І потім очищаємо полиста і робимо сніжні рушення. Повинні робити люди, які 100% знають все, що вони роблять, дають відчут. Спросіть, є тут медик? Тобто люди можуть відкликнутися, сказати, о, я можу робити це, я можу там щось далі. Тобто чоловік може на другому етапі вас перехватити. Та найголовніше, кажуть учасники тренінгу, вчасно звернутися по допомогу. З такими труднощами, як пізне звернення до служби порятунку. Тому що коли ми вже приїжджаємо на місце, то проходить вже близько 15 хвилин.
Упродовж усього літа рятувальники чергуватимуть на водоймах Дніпропетровщини щодня з 8 до 18 години, втім лише на офіційних пляжах. У Дніпрі їх три – на Монастирському острові, у Придніпровську та парку Сагайдак. Трагедії ж на воді найчастіше трапляються на необлаштованих і заборонених для купання ділянках, кажуть ДСНСники. У 2020-му потонули 57 людей, 30-х врятували. У 2021 році ми маємо 32 події небезпечні на водних об'єктах. На жаль, 16 чоловік у нас загинуло. Окрім порятунку на воді, ДСНСники відпрацювали і навички гасіння прибережних пожеж. А на завершення дніпровські госпітальєри влаштували тренінг з надання домедичної допомоги. Взяти участь у ньому рятувальники запропонували і відпочивальникам, та ніхто не зголосився. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Готові чи ні? У Кам'янському представники транспортного управління разом із товариством людей з інвалідністю «Лелека» провели рейд міськими автобусами. Перевіряли, як кермувальники вправляються зі спеціальним обладнанням та поводяться із пасажирами. Подробиці далі. Для кам'янчанки Людмили Лазаренко долати на інвалідному візку високі бордюри та вузькі тротуари – щоденний виклик. Ще донедавна складною була і ситуація з транспортом. Потрапити кудись було проблемою. Зараз усе інакше. У нас у місті якось вже налагоджено питання перевізки людей з інвалідністю. Є багато автобусів у різні кінці нашого міста. Великих проблем немає, але є чоловічий людський фактор. Кількість маршруток, обладнаних пандусами, у Кам'янському курсує все більше, кажуть у профільному управлінні міськради. Однак залишається ще людський чинник. Наприклад, як себе поводять з людьми із інвалідністю водії та як управляються зі спеціальним устаткуванням. Щоб перевірити це, організували рейд разом з товариством людей з інвалідністю «Лелека». Кермувальники були готові відповісти на всі запитання. Загорається там на табло спеціальна вивіска, що інваліда грузять. 50 кілограм одержують, закатів. Чоловік на спеціальне місце зафіксувався, підняв автобус, закрив двері і продовжив рухання. Нині у Кам'янському майже 10 тисяч людей з інвалідністю. З них понад 2 тисячі пересуваються на візках. В управлінні транспортної інфраструктури і зв'язку міськради кажуть, поступово замінюють маршрутки. Зараз уже половина із них пристосована для пасажирів із інвалідністю. Перевозчики, як комерційні, так і комунальні, постійно проводять інструктажі з водителями, як вести себе з людьми з інвалідністю, як відкидувати цей пандус, як потрібно правильно допомагати, щоб чоловік не перевернувся. Рейд провели в одному з районів Кам'янського, де на кінцевій зупиняються декілька міських маршрутів. Стас Коновалов, Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Заскочили на гарячому. У Криничанському районі поліція затримала браконьєрів. Зловмисниками виявилися місцевий житель та двоє нікопольчан. У них знайшли майже півсотні кілограмів риби та раків, а також рибальські сітки та гумові костюми. Завдані державі збитки – 10 тисяч гривень. А от загалом за два дні, коли правоохоронці та рибінспекція патрулювали акваторію Каховського водосховища, вилучили у незаконних рибалок сотні жилкових сіток, сотні метрів раколовок, усю риб. Рибу та раків випустили у водойму. Збережіть одудів. Дніпровські орнітологи разом з інститутом Бейт-Ханан готують спільний проєкт зі збереження яскравих птахів. Орнітологи кажуть, чисельність одудів в Україні одна з найвищих у світі, однак їхній ареал проживання може значно скоротитися через людський фактор. Насамперед, через застосування хімікатів у сільському господарстві. До ініціативи планують залучити як учнів, так і студентів природничих спеціальностей, а також науковців. Головна мета – допомогти орнітологам дослідити умови проживання птахів. Зокрема, треба буде виявляти місця гніздування пернатих і спостерігати за ними. Птах, якого легко впізнати за зовнішнім виглядом і за голосом. Тобто не треба бути фахівцем, щоб відрізнити одуда від якогось іншого птаха. Українці можуть прийняти участь легко, для цього не треба мати спеціальної освіти, для цього не треба робити якісь надзусилля, для цього не треба ніякого додаткового фінансування. Тобто на сайті нашого інституту розміщення на анкету, вона доволі проста, зрозуміла, заходимо і можна просто записати свої спостереження.
В останні дні травня Дніпро стане осередком театрального мистецтва. У місті проходитиме перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Організатори кажуть, це перший подібний захід у Центральній Україні. У фестивальні дні одночасно три майданчики стануть епіцентром подій. Там покажуть 14 конкурсних вистав, а участь в імпрезі візьмуть 10 театральних колективів із Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Загалом 150 учасників від 6 до 18 років. Оцінюватиме їх журі, вхід на вистави безкоштовний. Прекрасно, що ми сьогодні маємо таку можливість надати дітям долучитися до театрального мистецтва. Це перше, а друге – дати тим дітям, які вже в цьому процесі, можливість реалізувати свої таланти, реалізувати свої вміння і показати себе на сцені. Більше того, це фестиваль-конкурс, а отже не тільки показати, а і отримати відгуки від членів журі. Постійні пандемічні речі, які забороняли репетиції, які забороняли виступи. Але, незважаючи на це, дух творчості, дух театру, він живий. І ті колективи, які до нас приїздять вже в п'ятницю, вони це доводять. Будують трибуни, заливають бетон, монтують опори під освітлення. Реконструкція стадіону «Металург» у Кривому Розі набирає обертів. Зараз капітально ремонтують східну трибуну, інші три зводять з нуля. Західна трибуна матиме окрему 4-поверхову будівлю. Там буде конференц-зал, коментаторське, приміщення для журналістів і віп-зона. Серцем спортивної арени стане диспетчерська. З неї керуватимуть системами відеоспостереження, освітленням і електронними табло. Ефективно використають і простір під трибунами. Там облаштують спортивні зали для важкої атлетики, боксу, фітнесу, а також роздягальні та тренерські. Заливається перекриття, йде підготовка до основанню трибун, сидячих місць. Також проводяться роботи внутрі, це підготовка до кладки кирпичної і відділочних робот. Ведуться роботи по підготовці фундаментів основання, мачт освітлення. І це такий дуже потужний поштовх для розвитку саме спортивного напрямку регіону і також для розвитку інвестицій. Арена на 19 тисяч відвідувачів буде оснащена за останнім словом, скажімо так, техніки. Це буде все зроблено за стандартами FIFA та УЄФА. Розбудовують спортивну інфраструктуру і в Нікополі. У середмісті зводять сучасний спортивно-оздоровчий комплекс «Він у парку Перемоги». Там будуть два басейни – великий 25-метровий для дорослих та менший для дітей. Зараз підрядники вже виконують монтажні роботи і зводять стіни. Там будуть роздягальні, душові та тренерські. Врахують і потреби відвідувачів з інвалідністю. Для них облаштують пандуси та підйомники. Зараз же, щоб поплавати в басейні, мешканці Нікополя їздять до Покрова. Басейна в Нікополі не було ніколи. Це перший такий у нас об'єкт. Цей басейн зможе приймати як і всіх пересічних громадян, так і він буде спрямований на те, щоб в ньому проводились спортивні змагання. А це поки все. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.